Отримати молодь в Україні та зацікавити роботодавців у прийнятті на роботу спеціалістів без досвіду. Народні депутати пропонують звільнити людей віком до 27 років від податку на доходи фізосіб, а працедавців – від сплати єдиного соцвнеску за них. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді. У профспілках застерігають про можливі наслідки та загрози. Голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін прогнозує, що це може стати популістським кроком, бо призведе до дефіциту пенсійного фонду. Компенсації виплачуватимуть із держбюджету, а він майже на чверть формується з податку на доходи фізичних осіб. Дасте умовні кошти молоді і вимушені буде забирати у їх батьків, у їх бабів, у їх дідів, для того, щоб запровадити нульову ставку на ПДВ і ЄСВ для молодих людей, яким ще не виповнилось 26 років. Потрібно зробити кілька чітких кроків, які ми в свій час легалізували через Комітет з питань соціальної політики. Перше – провести політику детінізації. У нас 500 мільярдів гривень сьогодні зарплати видається безпосередньо в конверті. Друге – потрібно зробити кроки з мікрокредитування малого і середнього бізнесу. І з кредитування великого бізнесу, реального сектору економіки, створити нові робочі місця. Стабілізувати економічну ситуацію. Потрібно зробити прогресивну шкалу єдиного соціального внеску і податку з доходів фізичних осіб, щоб як у всьому світі багаті платили більше, бідні платили менше.